Одна людина постраждала в результаті землетрусу магнітудою 6,3, що стався в Еквадорі. Кілька населених пунктів залишилися без світла. За даними Американської геологічної служби, епіцентр землетрусу був на глибині 112 кілометрів за 94 кілометри на південь від міста Амбато. Деякі будинки зазнали незначних руйнувань, на дороги зійшли невеликі зсуви. У потерпілого жителя міста Бабаойо – перелом. Поштовхи відчувалися в столиці країни Кіто і портовому місті Гуаякіль. Місцеві жителі в паніці вибігали на вулицю, однак про сильні руйнування і постраждалих повідомлень немає. Барселону затопило внаслідок потужної зливи. Очевидець виклав у соціальних мережах відеозапис з центрального проспекту Паралель однієї з головних вулиць міста. Вона перетворилася на річку, машини опинились у воді. Деякі станції метро були закриті через підтоплення. У Каліфорнії знову лісова пожежа. За даними влади, вона почалася в парку Шаста Трініті і спровокували її люди. Пожежу назвали The Delta Fire. На боротьбу з вогнем кинули 600 людей. За добу полум'я охопило 2000 гектарів. Влада оголосила евакуацію міст, розташованих неподалік місця загоряння. Вогонь впритул наблизився до федеральної траси, що йде від мексиканського до канадського кордонів. Стихія вирує з обох боків дороги. Це серйозно ускладнює гасіння. Частину магістралі довелося перекрити.